Відтворенням давніх книг, які зберігаються в спеціальних книгозбірнях і недоступні широкому загалу, вже чверть століття займається киянин Юрій Храпай. Він є засновником рукописної майстерні і разом з командою однодумців працює над відтворенням видатних стародавніх рукописів 11-16 століть. Ними вручну створено понад сотню автентичних копій окремих аркушів Київського псалтиря, Оршанського Євангелія, Луцького Євангелія та інших. Вперше експозицію презентували в Києві. Другим містом, яке зможе побачити унікальні манускрипти, стане Тернопіль. Я дуже захоплювався старовинною історією, культурою. І коли почав витворювати старовинні тексти, зіткнувся з тим, що взагалі ніхто не може побачити це вживу. Інтернет не дає такої уяви. Тобто виникла мисль широкому загалу представити аркуші або старовинні книги у тому вигляді, який вони наближені до оригіналу. За освітою пан Юрій – юрист-міжнародник, який у вільний час вивчає стародавні книги і відтворює їх. Робота над кожним манускриптом є кропіткою, проте цікавою. Вони зроблені на натуральному пергаменті. На жаль, пергамент в Україні не виробляється і дуже тяжко, але інколи можна достати цей пергамент або англійський, або ізраїльський, або турецький, або сирійський взагалі. І потім на нього наносяться вже тексти або така основа спеціальна, і вона закатується золотом, якщо йдеться мова про мініатюри листовим золотом, а потім наноситься яєчною темперою, тобто це краски створені за візантійськими рецептами. До речі, щоб отримати один колір, приміром синій, десь 18 шарів накатуються краски. На виставці тернополяни зможуть побачити відтворену руську правду, Литовський статут, Луцький псалтир, Хомський Євангелії та ще багато інших унікальних документальних скарбів. Триватиме вона 3 дні – з 28 по 30 вересня.